Як я сам тут, а то вони навіть мені з руки їдять. Ну, якщо хтось, то так тяжковато. Одна є така, що, чи навіть дві, що вона взагалі не боїться, підлітає, навіть без проблем сідає на руку. Ну, все одно я бачу, що вони бояться, тому що нас багато. Ну, все ж таки підлітає. Спокійно тут було останні пару годин? Ну так, да, в принципі, сьогодні спокійно. Хоча не повна тишина, але візуально спокійно. А по рації ми чули, кілька разів передавали команду повітря? Ну, було два рази повітря. У нас спокійно тут, а поки. А що ви говорите, там світиться Донецьк? Його звідси настільки добре видно? Це наші виходи? А? Це наші виходи? Ні, це приходи. Окей. Що ви далі робимо? Перебігаємо? Вже спокійно. Не дуже. Давай, за ним. Чекайте тут. Чекайте тут. Чекайте тут. Часто вас так росіяни зустрічають на позиціях? Так. Буває, що міномети накриють. Готово, зараз я. І у нас 700 метрів найближче до ворога. Знаходимося зараз. Ворог активний, от. Але робить передишки, тому що теж, так сказати, мабуть, устає, получає трошечки по задниці, так що, в принципі, не даємо йому розслабитися тут, а держимо оборону. Ну, зараз я вам скажу, що вони зараз не такі активні, які були літом. Літом вони нас тут отримали гарно, от, і, в принципі, зараз вони, так сказати, трошки притихли. Вони зараз беруть нас з флангів, хочуть взяти. От, ну, хлопці держуть, хлопці молодці, так що... Взагалі, у нас, я вам скажу, що 110-та бригада, бачите, як... Взялась так з ниоткуда, от, вистояли, видержали, так що горжусь своєю 110-ю бригадою, що не жалію, що попав сюди. Я був далекобійником, от, і коли почалась війна, я якраз був у рейсі. Приїхав додому з рейса, от, якраз я приїхав, було 4 березня, от, і виходить, приїхав додому, посидів, подумав, що треба йти захищати свою землю, тому що я взагалі з Лимана Донецької області. От, посидів і тихенько пішов в воєнкомат, там знайомі хлопці в воєнкоматі. Хлопцям говорю, так і так, коротше, це була ціла спецоперація, по тому, щоб жінка не знала, що... Що я доброволець. Получається, пішов, хлопцями договорився, що з неізвісного номера позвонять мені. От, поки, ну, назначили время, коли, що і як, щоб жінка якраз була вдома. Хлопці позвонили, і получається, кажу, мамка, все кажу, позвонили з воєнкомата, треба явитися, треба їхати в воєнкомат. Та що, може все-таки чай, кофе, бутербродик? Та після пробіжки в цьому бронежилеті щось поки не йде нічого. Так, я піду поки перекурю. Кава без сигарки, що чай без заварки, так? Взагалі, цей окоп у нас глибокий був. Це обсипався так здорово.
спалимся. Ну, в принципе, нам сейчас рить уже нельзя, потому що спалимся. То есть мы ж трупоці натягали уголки, в труп хотіли, когда він був глубокий, ми ж хотіли тут оце все накрити, а що туди. А про що ви думаєте зазвичай за ранковою кавою? Чесно сказати, о дітях і о дружині. Постоянно, коли. От о них думаю, тому що, виходить, за своєю роботою я їх дуже рідко бачу. У мене навіть колись була така ситуація, приїжджаю додому, а синулі, то два годика, мабуть, було, то навіть не, півтора, мабуть, що він тільки балакати починав у нас. От. І, виходить, приїхав я додому, а він мені не папа там, да, а Йога, ну, типу Серега, почав балакати. В мене, як то так говорю, жінки, мамулька, я не зрозумів, це ти його вчиш чи що? Такий, здрасте, приїхали. Як ми тебе останній раз бачив? Два місяці назад, як до нас то кум, то там батько мій прийде, ну, тесті їде. Чи, ну, чи той, як він там у неї, виходить, і сват, да, чи хто він там. То там брат приїде, отак от. Він каже, він бачить, то каже, ж папку не бачив. Здрасте, приїхали, як він буде ще реагувати на тебе? От така ситуація була. І от тільки тут я вже зрозумів, що дуже мало я внимання своїм дітям уділяв, капець. Дуже мало. Тепер сказав, війна закінчиться, в дальньобою більше не піду. Я просто ще займався землею. Сам, ну, своєю моя техніка була, все, ну, це як хобі було. Я ще з 2000, виходить, я з СІЗО ушов у 2009 году. Да. І от з 10-го года я почав займатися землею. Сказав тепер просто дальньобой нафіг, а наберу чуть більше землі, буду займатися землею, щоб вдома бути. О, хазяїн іде наш. Чуєте? Що там куди? Чужі, так? Да? Ага. Я в курсі, що чужі. Заходь, заходь, не мерзай. Це жах ламон десь лазив, бігав зараз везде. Я в гості до вас, не сам. Будьте обережні, як прийняв. Ви як після нашого нічного забігу? Я нормально. Я взагалі з відпуска приїхав. А ви як? Після забігу? Таке, треба більше бігати. Я чудово. Але пулі такі літають над головою. Та оце саме стрьомно було. Да? Да. Коли ветки падали, да? І воно свистило так, десь поруч зросив. Над головою. Тільки над головою не свистіли, ні поруч. Я би там не бігав, бо я тільки повзав би по тій дивенці. До війни я, виходить, ну, дуже мало ходив. Взагалі, я обично сюди їздив. Їздив мені по туалет ще построїти, так щоб машина заїжджала. Я б в туалет, на машині їздив би. От. А в отпуск поїхав, і, виходить, у мене зараз сім'я в Полтавській області. Там живе. Получається, приїхали, ну, пішли ми по Полтаві. Поїхали в Полтаву, коротше, там скупиться, такого все. По Полтаві ходимо, а жінка каже, куди ти біжиш? Куди ти біжиш? Я говорю, мамка, та я так ходю, я не можу медленно ходити. Там у нас, кажу, в розвалочку не підеш, кажу, привик вже так ходити. Так вона так подивилась, каже, да, ніколи не думала, що ти ходити научишся. Задача піхоти побачити його першим. Ворога. Ну і держати оборону. Як часто росіяни намагаються наступати на ваші позиції? Кожен день десь пробують, чупають. Ну, хлопці роблять свою справу. Молодець, Леня, ключовий. Да. Нам тут не скучно. За цієї позиції ви бачите росіян там в засоби якісь спостереження? Да, деярочка у нас є, біноклі є. Ночнички есть, все как надо.
і наблюдаємо, як в просуванні йде ворога, ми їх помічаємо. Це техніка або орланчик. Там воно далі туди йдуть будинки. І сюди. А ночі взагалі красиво світиться. Там світло є у них. І розказують, що ЗСУ розбиває міста, да? До сих пор світ є. Світ, вода. А в Авдіївці люди виживають як можуть. Я розказую, що ЗСУ б'є. Давай. Ой, так. Там не пішло на їдало. На. А ти їх кормив вже, так? Да? О, бачите? Кушай, кушай. Молодець, умничка. Давай следующий. Давай следующий. Чо ти стесняєшся? Бери. А, спугнув той. Ахламон, іди сюди. Іди сюди, Ахламон. Та не бойся. Свої всі. Багато людей стісняється. Тоді у вас буде кадр хороший, взагалі, як сфотографувати. Сюди взагалі чітко видно. Як сьогоднішня ніч минула? Спокійно, доволі спокійно. Було трошки, ну, доволі спокійно. А от зараз ми говоримо з військовими, вони кажуть, що з нового року росіяни посилили свій наступ на Донеччину. Чи відчуваєте ви це на своєму напрямку? Ну, на нашому напрямку поки що не відчуваємо. Як давно ви взагалі в 110-й бригаді? Недавно. Ось? Я взагалі недавно мобілізований. 3 місяці назад. Я до цього був готовий, я ж кажу, я міг на цю війну не попасти. Я міг собі остатися так далі за кордоном. Мені повістка прийшла ще 25 лютого, 24-го почалась, 25-го мені повістка прийшла, мені і батькові. Батька забрали 25-го, ну а я був за кордоном. І тоді я приїхав 6 квітня я вже був в Україні, бо я хотів зразу, ну, мамка, сестра кричали, батька забрали, поки я їх успокоїв. І тоді я прибув. Зразу став воєнкомат. Це я 6-го був в Україні, 7-го я вже приїхав додому, 8-го я став на учет. Ну, звісно, коли сонце, ми туди не дивимося, щоб не маячить. Ага. Тому що сонце, воно відблиск може йти. Це від волонтерів чи ви самі собі подбали? Оце ось від волонтерів. От. Те, що нам ЗСУ дали, ЗСУ видавала нам. Одна у нас згоріла, попала, виходить, якраз в бліндаж попала, і вона у нас згоріла одна. А друга на позиції там у хлопців лежить. Я ще служив в батальйоні оперативного значення раніше. Оперативно призначає БОП МВД. Потім в Артемовському слідчому ізоляторі. І трошечки, так сказати, знають на цій фігні. Я, звісно, нікому не кажу, нафіг кому треба. Це тому такий позивник? Так. Да. Придумали рекламони. Але ж ви могли стояти зараз десь на блокпості? Ні, нафіг воно мені треба. Я війшов сюди. Вообще, це ситуація... А багато от ваших знайомих з поліції? З поліції, чесно сказати, один я, що знаю. Ні, ну кум у мене служив в поліції, він так і є. Ні, ну поліція, в принципі, теж вже ж потрібна, вони теж поважливу функцію виконують. З моїх іменно тих, що я з ними служив раніше, чесно сказати, нема нікого. Нема нікого взагалі. Троїх знаю, що на той стороні хлопців уїхали туди, там остались, не знаю, воюють чи ні. Ну, якщо, звісно, воюють, дай Бог. Ровечка є сил. Рука не дрогне, завалює. Тому що, ну... Я вважаю, знаєте, як от, я навіть не розумію, коли люди, навіть от гражданські, от, коли починають розказувати, та ось, бачите, от, прийшла б Росія, може, ну раз ти ждеш Росію, собери свої манатки, тебе ж тут ніхто не держить, на цепу не держить, ну, собери свої манатки, за нахер туди, правильно? Все, раз тебе Росія так тебе любить, хорошо, іди. Я вам скажу, що побольше по цих ждунів вигнать, б***ь. Туда лишить гражданство в першу чергу.
лиши гражданство. Ничего страшного. Люди у нас такий народ, понимаете, вони кум зять сват брат може друг друга обосрать, правильно? То, що там будуть вони нить плакати, от Україна така херова, блядь, лишила мене гражданство. Нічого страшного. Ідіть туди. Там получається гражданство і живіть. Раз вам в Росії є ж лучше, правильно? Я погоджуюсь, 100%. Я так. Погано чую. От я, наприклад, другого в мене мнення нема. Другого в мене мнення нема. В каждом городе, в каждом селе есть заслужник. В каждом. И дай Бог, он вернется каждый до дома живый. Поверьте, я так думаю, что каждый заслужник все знает, кто у него был ждуном. Правильно? Каждый знает, кто у него в селе был ждуном или в городе. Вот. Я думаю, что да, есть, конечно, будут проценты, которые будут бухать, крыша будет ехать, там им пофиг на все. Но в основном ЗСУшники, я так думаю, вони начнуть порядок наводить, начнуть бігати по всім інстанціям, яким положено, в поліцію і казати, що, ребята, поки я там на нулю стояв, цей ждун ждав Росію, приймайте міри. Отак, я думаю, це 100% буде. Так що, знаєте, до кожного воно дойде, до кожного ждуна воно дойде і буде і наказаний це 100%. Лимончиком будет вообще огонь. Меня? Да. Я сейчас соберусь, может. Как вы думаете, чи доведеться вашим дітям еще воевать с Россией? Нет. Будем все возможное и невозможное делать, чтобы воно цього не, ну, чтобы до цього не дошло. Дай Бог, конечно. Не хочется своим дітям таке жить. І я думаю, що нам треба стремитися до того, щоб цього і не було. Що ви кажете, він проінспектував всі позиції і спить? Так, да, дивіться, пройшов по всім позиціям, провірив. Поїв на всіх, мабуть. Так, так. І пройшов ліг спати. Ладно. Ні, не спить, не спить. Ковбасу будеш? Кузя. А? Попроси. Попроси, як ти можеш. Попроси. Пожалуйста. Скажи, пожалуйста. А, да, возмущен не ходит. Скажи. А, возмущается куда. Ще одна велика пташка. 12:06. Да, розліталась. Файна погода, вони розліталась. Добре. Ви будете слухати другу? Так, я буду. Сюди, да? А росіянам не чути, що воно так голосно гуде? Ні, звідси не чути, ми закриваємося і звідси ж, ну, раптом 20 метрів вже не чути. Так що, ми у цьому впевнені, що не чути. Доброго здоров'я, пацани. Гості й ждали? Ні. Ні? А, з приїздом заходять. Здоровенькі. Здоровенькі були. Ну, заходьте ближче, я буду... Закривайте хатку нашу. Тут холодно. Здравствуйте. Я якраз про цього говорив, що він був 300-й, що в нього пальці відірвало. Оце він зараз на посту. На жаль, охороняє наш спокій. Так, я чергую з хлопцями на позиціях. Так само, як вони, так само я чергую з ними на позиції. Хлопці в мене не хворіють, вони в мене молодці, всі бойові. У них бойова закалка, вони всі в мене крепкі, мені мало роботи, дуже мало роботи. І якщо раптом стається приліт, обстріл, ви евакуйовуєте правильно? Ставався, вже був. Був вже. Ну, я не евакую, я надаю допомогу, приїхає машина, яка евакуює. Я надаю першу допомогу. Приїхаю, обезболюю, перев'язую, перемотую, приїхає машина, яка їх забирає. І все. Моя оця задача надати першу допомогу, і щоб вони повернулися всі додому і підкидали своїх дітей, внуків в небо. Повезло. Усі носять, усіх аптечки, усіх делікатні, вони собі, одні самі придбали, одні через волонтерів, одні через
Ну, в основному... Аптечка есть, без аптечек ніхто. У них навіть таке, що у них у Кольки є дві аптечки. Одна тут, одна у них вдома. Зібрано все, у них делікатні аптечки. Я передивився, все нормально. У них все є, все зібрано. У мене хлопці взагалі молодці. Мені дуже з колективом повезло. І я не шкодую, що я перевівся сюди на ноль. Я одної секунди не пошкодую ніколи в житті, що я з цими хлопцями. Мені дуже повезло з хлопцями. Слухаються нормально. Сказав він. Ну, в основному у них аптечки були ж переповнені. Вони понапихали собі, то ну, нормально, молодці. От Колька, я дивився, у нього аптечки там, я не знаю що. Навірно, у докторів на гражданці того нема, що у нього в двох аптечках. Якщо розібрати його дві аптечки, то у нього там усе є. О, тут нікети. Все. Це кетівські? Кетівські, звісно. Всі я замінив кетівськими. Всі кетівські турнікети. Всі. А були які? Китайські. Звісно. На війні, щоб плакати, то вона не. А звідки ви прийшли такі схвильовані? Схвильовані? Ну? Ні, ви ж зашибаєте. Просто камера. Да, не можу, я схвильований. Іноді так розмовляю, я кричу. Ну, бувають люди біжаються, кажуть, що ти кричиш? Я просто балакаю. Ну, по житті так балакаю. Може, хочете чимось поділитися або комусь привіт передати? Ні. Як буду в Дніпропетровській, я сам з ними поділюся і передам їм, і поцілую кого хочеш, і обніму, і як то кажуть, ну так, привіт. Станцюю. О, Джоні, навіть станцюю, запросто, прямо на вокзалі. Навіть і той. Але коли буде кінець війни, так? Друже, ну це тільки так. Що ж танцювати, і люди погибають, що танцювати? Однозначно всі затанцюють. О, то це дуже правда. Рижі до нас гості. Це в нас гризлі. Приходьте, Рома, сюди вниз. У нас от снайпер поработає. Ну, зараз не працює, все можете. І он наш, оце вони нас молотять. У мене як знімали, так теж я поставив, тому що я ангел, у мене стоїть ця ікона. Сюди ікона стоїть не одна. Отут все мінами обложили, а ікону ні разу не зацепили. Ну, в 50 метрах прильот був. І, ну, і як мене накрило цим прильотом. Два пальці в мінусі. Ну, там проникаюче поранення печінки, не проникаюче поранення легенів і контузія обох легенів. Ну, якось так, півроку на восстановленні і потім повернувся сюди. До хлопців. Чому ви вирішили повертатися після такого важкого поранення? Ну, я прийшов добровольцем, там без повістки, без нічого. І я вважаю, моє місце зараз тут. До кінця війни моє місце тут. Я прокинувся у 24 лютого о 5 ранку з того, що почало обстріл мого двору, ну, майже мого дому. Я сам з Харкова, і мій дом знаходиться майже на краю міста. І все, ну, а в мене дитина була в сусідній кімнаті, 6-річна. Я зібрав всіх, вивез до Ужгороду, потім повернувся і зразу в воєнкомат. Ну, я на 4-й день війни був вже в воєнкоматі, в військкоматі. Ну, зате й воюю. Тому що я не те, що бачив і чув, я відчув початок війни. І щоб ніхто більше такого не відчував,
Зато я тут и стою. Если бы закончилась война, я бы вам рассказал бы такого, что у вас бы в ухо просто завялось. А ще война не закончилась, болтать не надо. Якою ви хочете бачити Україну після перемоги? Ну хоча б таку, як було. Щоб я приїхав в Дніпро, воно не таке, як зараз. Я приїхав в Дніпро, а там розбиті магазини стоять в центрі міста, на робочі живу. Розбили там супермаркети, таке, як наче в Авдіївці. Я приїхав і чуть не злякався. Я подумав, що я в Авдіївці. Ну і вони, звісно, дорогу заділили, якраз там прильот був. Ну так вони не хотів свій город бачити. Хоча б такий для початку, як був. А там, як буде далі, будемо дивитися. От у мене Одеса заболів був з температурою. Ой, Одеса там взагалі... Каші, зима, температура. Люди ну, на це... нормальних условиях, в городах боліють, при нормальних условиях. А тут хлопці ж, ну, ми не жалуємося, ну, як не круте, в окопах, там, в квартирі. Ні, ну, все рівно... Вони жалуються, що в квартирі нема світа і холодно. Ти тільки дивишся, думаєш, ну, просто... да, тут, мабуть, в окопі теплеє і з усіма. Сама сирість, да. Ну, десь притулився до це, до глини. Ну, от, та просто стоїш в окопі. Та... Петя, ти медик, ну, ти сказав, я тебе скажу за тебе, тільки другими словами. Десь дали волонтери, прислали примерно, ну, от, примерно там різних лікарств. Вони написано, от примерно друже зайшов, подивився по-англійськи в інтернет. Ну, написано, ну, примерно, ну, от якось там от кашля, так? Там три види от кашля. Можна випити 10 пачок, і воно нічого не поможе, а можна одну таблетку. Якщо я не розумію, що воно, я розумію, що воно от кашля, і він розуміє от кашля. Тільки толку, що воно от кашля, я випив пачку, воно мені не допомагає. А я він мені дав одну таблетку, я випив, воно мені допомогло. Ну, понимаєте, ну, понимаєте смисл, в чому? Він медикаментів до хрена не скаже, що у нас волонтери везуть. Ну, якщо ти в цьому не розумієш. Я розумію. Понимаєте, в чому? А нас поле. З Одеси привезли. На поле знайшли. На роботу. На роботу. Там стріляли, і я його забрав. Одеса. Вообще. У вас нема на нас? Мене воспитували умні люди. Поцілував жінку, дитину. Развращение. Да. Пришел медведь. Откуда? Ты откуда? Мы можем по два на пусту. Пим как ты. А что с ним было работать? Его перевозили. Его по дороге. Специально? Вот живый, здоровый, струю. Все нормально. Кого це дзвонить? Хоч. Ну, сьогодні було там? Да так, я мені виліз. Ну, що це наше діло? Ти! Я контужений. І то він тоді був на чашку. На зв'язку. Що там на роботі? Поки мінус, небо спільне. Наші хлопці... Були, посадили дрона, ну, тобто птічку. Ну і прийшлося вибрати час спокійний і піти. Один із наших побратимів пішов під своїм ризиком, на свій страх і ризик, як то кажуть, і забрав ту птічку. Потім ми, ну, в смислі подивилися інтернет уже, на 720 тисяч коштує, і плюс до нього. Нічні камери, там багато камер, і ще плюс приблизно так же само навісного до нього було. Зараз наші командири її відправили в Київ на прошивку, плюс до неї пульта пришиють, і вона буде вже працювати на нас. Ну, наблюдаємо часто ворожі вертольоти, ворожі самоліти. Бачимо у бінокль ворог близько посадки ходить. Ну, звісно ж, трошки чуть-чуть відчувається страх, але доповідь ми мусимо зробити командиру, що приближається ворожий літак на таку-таку-то годину, і він вже там говорить, укриття всім, і там вже, напевно, що, не напевно, що, а підключаються спеціальні групи, які наблюдають за цим ворожим літаком і так далі. Якщо виходить збити, ну, збиває, а якщо ні, то... Ну, він так далеко, близько до нас не підлітає, ну,
тільки лише показується там фостик, крило, чи як там, ну, різко щезають. Ну, і таке діло. Жена говорить мужу: дорогой, давай купимо автомобіль, я водить научусь, світ з тобою повідаєм. Муж, то ти лі этот? Вам лимончик тоже, так? Я добре поставив, да? Да, а тоді може почуєте, як 110-та дала пи оркам, зайшла до горловки, дійшла, сіновату забрала, флаг побачити, як ми там вицепимо на самій верхній точці 9-ї етажки. Наш український флаг із 110-ї бригади, да? А це буде історія, так і сказати. Звісно. Хоч не стидно дітям буде щось розказати. Конечно. А то скажуть: папка, де ти воював? Я скажу: та де, в посадці. Ну що це таке? Та вже якщо, вже ми на передові, то це вже щось. Ну так. Да. Виростуть, ну діти, ладно, внуки. Скажуть: дід, де ти воював? Скажу: в посадці. І що вони подумають, якої посадки? Кстати, треба прапор, щоб лишились, внуки дивились, діти дивились. У мене є. Форма, щоб лишилась, все знаряддя. Ні, я форму віддам нахрен. Не ну а що покажеш дітям, внукам, що покажеш? От внук стане, дід, ти в чому воював? Медалі і флаг, і хватить. Якщо дітвора не затягає. От ти скажеш, от моя форма, от так колись воювали, бронік. Бронік, так? Да? Ні, віддам усе на ЗСУ. Надо віддам навіть оцей бушлат подарю. Фотографії треба поробити буде. Ні, фотографії то по-любому, да, на пам'ять. А як ви собі уявляєте завершення цієї війни? Ой. Я, наприклад, якщо чесно, навіть не думав у цьому. Як то хто знає для мене. Я б таки, звісно, знаєш, отак осліху тут спати, просипаюся, а в радійку кажуть: все, хлопці, війна скінчилась. Собирайте манатки, у**ть нахуй додому. Оце б саме, наверное, лучші слова, які були після п'япочуби. Та ти що? Це, напевне, ці емоції, напевне, я так думаю, зараз не можна передати, але я відчуваю і так думаю, що емоції переповнять наші. 100%. Я навіть заплачу, мать його, так. Та будемо плакати. Будемо плакати. Да. Ну, як собі представити, ну, дійсно. Я собі хочу представити, якщо чесно, вже коли ми дійдемо до Красної Звізди, і туди буде кінець війни. О, це точно. А після перемоги, чи плануєте ви назад повертатися за кордон, чи думали лишитися в Україні? Подивимось. Ще в мене точного немає. А що має змінитися в Україні, от, щоб ви тут лишилися, щоб ви заробляли і витрачали гроші тут? Наша політика, що вони не дають нам нормально ні розвиватися, ні нічим тут зайнятися. І в мене до цього я займався теж і своїм. Ну, я в селі живу, не в городі. Я займався своїм, продукцію я возив, все, ну, за все треба дуже багато платити. І це не просто в державу, а це треба, як кажеться, корупція. За все треба дуже платити і усім не оплатиш за це. І так воно. Прийшлося мені уїхати на заробітки. Як думаєте, чи є в нас шанс це змінити? Я думаю, що є. Не хотілося б працювати за кордоном. Хотілося б працювати на Україні. Ну і дуже віриться, що так буде. Зеленський, я думаю, нам поможе. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Хлопцям дійсно тяжело. Я вам скажу, що і морально тяжело, хлопцям фізично, моральний дух у пацанів теж падає. Це так кажеться, що у нас тут усі такі бодрячком туди-сюди. Ну, падає моральний дух. Самі розумієте, вже скоро год. 27 березня у мене буде, наприклад, тут ровно год, як я тут. Іменно тут. На цьому напрямку. Тоже як то. Тому я ж кажу, що хлопці теж устають. А вас не лякає той факт, що війна от затягнулася на рік і невідомо ще скільки буде тривати? Ну, як вам сказати? Не дуже лякає. Ну, я хочеться думаю, закінчити що скоро. Не буде длитися. Надіжда, ну і не то, що надіжда, я чого-то навіть не сумніваюся. Я думаю, вона довго. Вона повинна в цьому году вже закінчитися. Тому що
Во-первых, что в России уже мяса не хватает, что у нас уже хлопцы все выснажены и, как вам сказать, морально. Ну, у нас есть перевага, потому что мы на своей земле живем. Ну да. Мы да. будем биться, как то до кажу, последнего 100%, да. Мы маем за что биться, и все. Да, а в них, я думаю, они уже начинают понимать, куда Та вже пошли. Начали, да. Уже начали понимать. Просто... Поэтому я думаю, что она должна в цьому чуть-чуть ще, я думаю, что один-два удара їхніх, и они уже тоді остаточно поймут. Так, хай наступають. Ми весь час їх тут ждемо. Всюди наша лінія, наші побратими, всюди нас, ну, вони ждуть. Сюди всі ми на чеку, всі ждуть. Як обходиться нам за дорого, це все, що ми ждемо. Це вже, звісно, тяжко, ну. А хто, як не ми? Якщо це відео потрапить десь на телевидении. На 12 годину пташка. Пацанам всім привіт. Ті, які бояться прийти сюди. Пацани, давайте, работайте. Всім привіт. Платять по 100 штук. Все нормально, воювати тільки треба. Так. Виходимо. Ну все. Добачайте, хлопці, не здачі.